А ви знали, що в Тризуб за часів Київської Русі нашими князями в нього було закладено дуже сакральний зміст? Додивіться це відео до кінця, я вам обіцяю, ви відкриєте для себе дуже важливу і дуже цікаву і корисну інформацію. До Володимира в його батька Святослава був двозубець. Хазарський каганат, прийнявши іудаїзм, був розбитий князем Святославом Хоробрим. І двозубець, котрий належав хазарам, хазарському каганату, став від того часу належати князю Святославу, як трофей. Він тоді був символом того, що князь Святослав тепер контролює частину хазарської держави, і це якби була вже його власність. Тризуб почав використовуватися вже за часів сина Святослава, хороброго князя Володимира Святославовича. То був особистий знак князя Володимира, адже кожен князь стародавньої Русі мав свій особливий знак. Стародавні русичі свого князя Володимира взагалі не зображували ніде, окрім як на монетах власного виробництва. Причому на одному боці монети було зображення князя у візантійській короні, а на іншій його іменний тризуб. А ось хрест у зображенні Володимирового тризубця з'явився вже тоді, коли Київська Русь була хрещена рівноапостольним князем. Князь Володимир поставив хрест над завойованим його батьком хазарським символом влади і цим підкреслив своє ставлення до християнства. Тому саме такий тризуб з хрестом можна вважати символом прийняття християнства на Русі, а також можна вважати символом перемоги християнства над кровожерливими хазарами, хазарським каганатом, який постійно мріяв помститися нащадкам Святослава та Святої Русі. Далі справу батька продовжив Ярослав Мудрий, син князя Володимира. Ярослав Мудрий перейняв від батька тризубець з хрестом. Князь багато робив для розвитку християнства на Русі. Він збудував Софію Київську, інші собори та монастирі. Як би там не було, але з падінням Київської Русі цей сакральний символ поступово було забуто. Проте символіка хреста ніколи не сходила з української геральдики. Герб козацького гетьмана Богдана Хмельницького, який за формою нагадував тризуб, був увінчаний саме хрестом. Використовувався хрест і на більшості гербів та хоругв українських козацьких полків, козацької старшини та гетьманів, набувши таким чином ознак традиційного українського національного символу. На початку ХХ століття, коли розпадалась Російська імперія, було відновлено державну незалежність України. Було запропоновано відновити і історичний символ Русі – тризуб святого Володимира Хрестителя. Одним з ініціаторів цієї ідеї був видатний український вчений, професор і громадсько-політичний діяч Дмитро Володимирович Антонович. Відбулися жахливі дискусії, в ході яких все ж таки перемогла пропозиція Антоновича. Здавалося б, історична справедливість восторжествувала. Невдовзі Володимирів тризуб вперше з'явився на українських грошових банкнотах. За затвердженням і запуском в обіг першої грошової банкноти УНР, де-факто зображення тризуба вперше увійшло в офіційні документи української держави. Одначе зображення тризуба з хрестом, який використовувався вже на паперових грошах та військово-морському прапорі України, під впливом більшовицьких та атеїстично-антирелігійних настроїв, викликало шалений спротив частини соціалістичного керівництва Центральної Ради на чолі з Михайлом Грушевським та Винниченком. Ескіз перших паперових грошей було піддано жорстокій критиці через те, що на них зображено саме тризуб з хрестом. У якості головного символа Дмитро Антонович пропонував розмістити на синій смузі золотий знак святого Володимира з хрестом угорі. Але деякі члени Центральної Ради не погодились і поставили вимогу прибрати хрест. Категорично не хотів підтримувати пропозиції Антоновича і його запеклий супротивник Винниченко, який не приховував своїх прокомуністичних вподобань.
У відповідь Михайло Білінський, який згодом став контрадміралом та міністром морських справ УНР, та інші члени Генеральної морської ради заявили, що без хреста українські моряки просто не вийдуть у море. Проти такого аргументу у соціалістів забракло слів. Боротьба за хрест увінчалась успіхом. В результаті у січні 1918 році було ухвалено прапор з зображенням тризуба з хрестом. Цей прапор був запроваджений на всьому українському військово-морському флоті. Під впливом запровадження військово-морського прапора УНР почали схожі прапори з зображенням тризуба з хрестом використовувати й окремі піхотні та кінні українські полки. Проте в державній символіці УНР керівники Соціалістичної Центральної Ради під впливом атеїстично-антирелігійних настроїв з Володимирового герба таки усунули хрест. Було віддано перевагу гербу Володимира, який використовувався ще за язичницьких часів, ще до прийняття християнства. Суперечки навколо збереження хреста в державному гербі України яскраво відображають ті революційні настрої і процеси, які в 1917-18 роках вирували як в середовищі тогочасних українських політиків, так і в суспільстві в цілому. Знаючи ці подробиці, легше зрозуміти, чому населення України так легко змогло в значній своїй частині піддатись більшовицькій пропаганді, а згодом на їх заклик почати масово скидати хрести та руйнувати церкви по всій країні. Ситуація трохи змінилася, коли в Україні до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, який на противагу соціалістичним ідеям сповідував консервативні українські християнські цінності. Тоді християнство було оголошене первенствуючою релігією української держави. 29 квітня в Севастополі на більшості кораблів Чорноморського флоту було скинуто червоні прапори та піднято українські синьо-жовті з зображенням на них тризуба з хрестом. 18 липня 1918 року гетьман Скоропадський підписав новий закон про військово-морський прапор української держави, яким затверджується новий зразок прапора воєнно-морських сил України, в якому був тризуб з хрестом. Також гетьман Скоропадський затвердив офіційні прапори дипломатичного корпусу української держави. Прапор посла, всередині якого було біле коле, а в центрі кола золотий тризуб святого Володимира з хрестом. Також прапор дипломатичних місій української держави мав тризуб з хрестом. Ці знамена, згідно з законом, мали бути введені в усі українські та дипломатичні установи української держави та за кордоном. Та саме ці символи з зображенням на них тризуба з хрестом мали репрезентувати Україну на міжнародному рівні по всьому світу. Після антигетьманського перевороту та приходу до влади в грудні 1918 року просоціалістичної республіканської директорії, яка під час повстань навіть опиралась на допомогу більшовиків, хрест поступово знову було демонтовано з символіки України. Попри намагання українських лівих та більшовиків за будь-яку ціну виконати хрест з тризуба, він все одно продовжував зберігатися як традиційний символ України в національній символіці. З відновленням Україною державної незалежності поновились і суперечки щодо того, яким має бути державний герб України. Тож 19 лютого 1992 року Верховна Рада України, взявши за основу колишній герб УНР, затвердила своєю постановою проєкт малого герба України у вигляді золотого тризуба без хреста на синьому щиті. Проте Конституцію України, яка була затверджена 28 червня 1996 року, передбачено, окрім малого, наявність ще й великого державного герба України. Згідно до статті 20 Основного закону, головним елементом великого державного герба України повинен бути знак княжої держави Володимира Великого. З урахуванням герба війська Запорізького, яким є зображення козака з мушкетом. Проте ця вимога Конституції не була виконана. Великий герб і досі не прийнято. Неодноразово розроблялися різноманітні його проєкти.
Серед них і такі, де зображувався тризуб саме з Христом. Зокрема, в 2009 році у Верховній Раді було зареєстровано законопроект народного депутата Оксани Білозір, яка запропонувала герб з зображення тризуб з Христом. Як обґрунтувала свій законопроект народний депутат. В основу великого державного герба України покладений малий герб. Державний герб України – золотий тризуб, увінчений символом християнства Христом, що відображає апостольність християнської віри Київської держави, захист божественної сили над українським народом та землею. Тризуб – знак княжої держави Володимира Великого, символізує єдність небесної і земної, духовної і природньої сфер українського світу. Не прийнявши великого герба в Україні офіційним державним символом, досі залишається лише малий герб у вигляді тризуба без хреста. Схоже на те, що багато хто і досі боїться повернення цього сакрального символу Київської Русі України, символу князя рівноапостольного Володимира Тризуба з Христом.